Сни бачать практично всі. І дуже часто вони бувають віщими, а інколи творчими. Ідея фільму «Термінатор» прийшла Джеймсові Кемерону у вісні. Мелодія для «Yesterday» також наснилася Маккартні. А 19-річний турецький хлопець Мурат свої сни втілює у неймовірні колажі. В його роботах можна побачити справжні фантастичні світи. Не дивно, що за профілем Мурата в Інстаграм стежить понад 25 тисяч осіб. А хто сказав, що сон – вигадка? –